Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 червня на перехресті вулиць Ливаневського та Митрофанова. Дорогу не поділили водій автомобілю Volkswagen Caddy та мотоцикліст. Керманича мотоциклу довелося відправити до лікарні. Обставини та причини аварії встановлюються працівниками поліції. Проте, зі слів водія Volkswagen, вже відомо, мотоцикліст керував своїм транспортним засобом без шолому. Така необережність і призвела до його госпіталізації. Враховуючи настання літнього сезону, закликаємо водіїв двоколісних транспортних засобів обов'язково надягати шолом. Адже така проста дія може зберегти вам здоров'я, а інколи і життя. Анна Ніколаєць, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус».